У місті Гадяч розпочалися навчання резервістів територіальної оборони. 3 червня в Гадяцькому районному військовому комісаріаті відбулась урочиста частина першого дня навчальних зборів з резервістами окремого батальйону територіальної оборони міста Сум та Гадяцького району. Проводять їх відповідно до плану підготовки Полтавського обласного військового комісаріату із 3 по 9 червня. Заплановані навчальні збори з практичним призовом військовозобов'язаних для комплектування підрозділів територіальної оборони. Розпочинаємо комплекс навчань, який буде з вами проводитися на протязі цієї неділі. Згадаєте свої навички, які були у вас під час проходження військової служби. Сьогодні проводяться навчання із ядром територіальної оборони нашого батальйону міста Гадяча. І в разі небезпеки на Полтавщині ми повинні стати до строю, призвати своїх підлеглих, і ті знання, які вам сьогодні нададуть, ви повинні вложити до своїх підлеглих. Збройні сили – основа захисту нашої держави. І я вам хочу побажати, щоб ви дійсно поновили знання свої, змістовно провели їх. І дійсно територіальна оборона – це складова, важлива складова системи захисту країни. І якраз Полтавщина, Гадячина повинна бути надійно захищена. Я думаю, ви з цим завданням як офіцери справитесь. І я вам бажаю вдачі, успіхів у своїй трудовій і життєвій діяльності. Слава Україні! Протягом дня відбулися заняття з колективної підготовки із заходів безпеки та лекційні заняття із залученням офіцерів Гадяцького районного сектору Державної служби з надзвичайних ситуацій України Полтавській області та офіцерів військкомату.